новорічні клопоти і приємні обов'язки приготування дому рідних і близьких до свят. Саме зараз згадайте про себе і приділіть собі час. В ефірі «Модна правда» і я, Анфіса Кас. У цих дівчат 2017 рік безперечно вдався. Найяскравіші рекламні кампанії і головні шоу тижнів моди. Підсумки 2017 року. Топ-моделі, про яких усі говорили. Кая Гербер, Ірина Шейк, Кендал Дженнер. Шукай у нашій підбірці найбільш обговорюваних топ-моделей 2017 року. Цього року Кендал стала найбільш високооплачуваною моделлю світу. І дівчина може гордитися цим статусом, адже вона, мабуть, єдина з сімейства Кардашян-Дженнер, досягла таких висот не завдяки скандалам, а лише за рахунок ударної праці на ниві моделінгу. Роботи, до речі, у неї дійсно було багато. Дженнер брала участь практично в усіх знакових показах модних тижнів. А число кампаній з її участю, здається, неможливо перерахувати. Белла Хадід, як і її подруга Кендал, також відзначилася в усіх ключових показах і престижних кампаніях. А крім того, другий раз взяла участь в шоу «Вікторія Сікрет». 16-річна Кая Гербер лише цієї осені вперше вийшла на подіум і відразу ж стала сенсацією. До приставки «супер» модель доки, звичайно, не доросла у прямому і переносному сенсі. Але ми навіть не сумніваємося, що зовсім скоро юна зірка посуне на модному п'єдесталі свою знамениту маму. Ірина Шейк навесні 2017 року уперше стала мамою. Проте топ-модель не стала довго сидіти в декреті і повернулася до роботи вже через місяць після пологів. Поістину, щастя жінки в праці. Не менш вдалим рік видався і у старшої сестер Хадід. У 2017 році Джиджи не лише бадьоро крокувала на подіумах модних тижнів, але й спробувала себе в якості дизайнера, випустивши спільні колекції з Томмі Хілфігером. Не ню єдиним. Емілі Ратаковське нарешті згадала, що вона не лише головний інстаграм-постачальник провокаційних селфі, але й модель, причому непогана, і повернулася до роботи. Більше року тому Кенді Свейнпол народила сина і деякий час була в тіні. Але в 2017-му за короткі терміни повернула минулу форму і приступила до роботи. Нещодавно топ-модель зізналася, що чекає другу дитину. Але ми навіть не сумніваємося, що її декрет знову не продовжиться довго і зовсім скоро Свейнпол знову блищатиме на подіумі. Один з найяскравіших ангелів Вікторія Сікрет, Андріана Ліма, здається, готова завершити свій роман з брендом. Але не з моделінгом. Адріана, як і раніше, одна з найбільш затребуваних зірок модної індустрії. Найпопулярніша модель плас-сайз Ешлі Грем не боїться сміливих зйомок і упевнено продовжує підкорювати світ моди і серця прихильників. Ешлі тільки вперед! Діти зірок не відстають від своїх знаменитих батьків, у тому числі і в питаннях стилю. Дочка Кім Кардашян і син принца Уільяма. Обговорюємо найстильніших зоряних дітей. Малятко Норт, як і раніше, попереду планети усій. Що не дивно, коли твої батьки – Кім Кардашян і Кан'є Вест. Стиль дівчинки дійсно разюче відрізняється від гардеробу ровесників. Норт однаково легко вигулює як худі з пухнастими шубами, так і сукні комбінації з кросівками. Блу Айвіш, навпаки, не часто виходить в ультрамодних трендах. Дочка Бейонса швидше дає перевагу підкреслено дівчачим нарядам, а особливу схильність має до блиску і пастельної гами. Харпер вже зараз можна сміливо окрестити справжньою англійською трояндою. На офіційні заходи дочка Вікі і Девіда Бекхемів ходить в елегантних пальтах із сумочкою, а по урочистих приводах одягаються повітряні наряди. Шорти до коліна в темній гамі і сорочка – стиль маленького принца Джорджа. Викликає розчулення і схвальні коментарі по всьому світу. Трохи хуліганські і розслаблені образи сина Фергі цілком очікувані. Його батьки теж немало експериментували зі стилем. Блек Лайвлі і Райан Рейнолдс довгий час приховували дітей від громадськості.
Тому, коли фото Джеймс уперше потрапили в мережу, усі розчулилися не лише ангельській зовнішності старшої дочки Дедпула, але і її чарівним і милим нарядом. Одні модні тенденції залишаються з нами упродовж декількох сезонів, тоді як інших, навпаки, вистачає лише на півроку. Ми вибрали 8 трендів, з якими пора розлучитися негайно. І вже точно не варто забирати їх 2018 рік. Блузи і сукні з відкритими плечима минулого літа з'являлися в місті буквально на кожному кроці. Перед трендом не встояла, здається, жодна дівчина, що хоч трохи стежить за модою. Не дивно, що навіть незважаючи на холодне літо, відкриті плечі встигли усім набриднути. Настав час надовго попрощатися з 70-ми і бохо-шиком. А це означає, що замшеві спідниці, куртки і сумки з бахромою вирушають в дальній кут шафи. Корсети і ремені, що імітують їх, також залишаються у 2017 році. Брати їх з собою ми настійно не рекомендуємо. Краще обзавестися помірно широким шкіряним ременем або поясом, який підійде і до пальта-халата, і до сукні. Панами також були з нами упродовж декількох років поспіль. Пора змінити їх на щось інше. Ми нічого не маємо проти рюкзаків в цілому. Але дитячі історії на зразок ведмедячих вушок або візерунка, що зображує єдинорога в гардеробі дорослих дівчат, занадто швидко набили оскому. Краще вкластися в універсальний шкіряний рюкзак нейтрального кольору. Бомберам ми також оголошуємо модний бій. Ну серйозно, скільки можна? Поясні сумки – це, мабуть, той самий тренд, з яким розлучатися найважче. Вони неймовірно зручні, а на додаток ми звикли до них. Але таке життя і мода. Прекрасною альтернативою такій сумці стане невеликий месенджер. Цього року дизайнери і популярні бренди дивували нас в усіх сенсах. Як несподіваними гучними колабораціями, так і дуже дивними трендами. Сукня-пакет, шкарпетки з латексу і туфлі-ролики. Ми вирішили згадати 10 найскандальніших і дивних модних речей. Гості мадридського тижня моди були немало здивовані, коли під час шоу бренду Агата Руіз де ла Прада на подіум вийшла модель в сукні з велетенських пампушок. Особисто нас найбільше хвилює, як носити цей шедевр дизайнерської думки, якщо ви сильно зголодніли. Традиційно відрізнився в цьому році і головний жартівник фешн-індустрії дизайнер Джеремі Скотт, що представив на показі Moschino сумку у вигляді рулону туалетного паперу. Іронічно, але точно не варто носити разом з нарядом з попереднього пункту. Але на веселій сумці Джеремі не зупинився. До колекції Moschino також увійшла сукня, що відтворює пластикові чохли, в яких збирають речі з хімчистки. До речі, на сукні при цьому написано «Do not wash, do not dry clean» – не прати, не застосовувати хімічне чищення. Пластик у 2017 році в цілому немало розбурхував фантазію дизайнерів. Британський бренд Topshop, наприклад, випустив повністю пластикові джинси, які миттєво стали предметом жартів і мемів в мережі. Думаєте, на фото звичайна сумка з Ікеї? Чом би не так? Цей аксесуар випустив модний будинок Balenciaga, а коштує він більше $2000. Звичайно ж, сумка відразу викликала гарячі обговорення в інтернеті, обуривши багато блогерів своєю ціною і зовнішнім виглядом. Тим часом в Сен-Лоран вирішили, що мода має бути веселою, і презентували прихильникам марки туфлі-лодочки на колесах. Шкарпетки з латексу. Взагалі-то це частина босоніжок з весняно-літньої колекції Gucci. Проте частина ця знімається, тому її сміливо можна носити окремо.
Наприклад, з туфлями-роликами. Гуляти так гуляти. На пластиковій сумці за 2000 доларів Balenciaga цього року не зупинилася. Бренд зважився на несподівану колаборацію з Crocs. Результатом співпраці стали крокси на високій платформі, щедро прикрашені різноманітними значками. Модники колекцію не оцінили і заявили, що тепер крокси стали ще потворніше. Джинси-стринги – найбільш сумнівний предмет, що увійшов до нашої підбірки. Був представлений широкій публіці на тижні моди в Токіо. Виблискуючий комбінезон Гуччі, що закриває усе тіло і голову в тому числі, викликав немало суперечок в модній індустрії. Одні визнали його арт-об'єктом, інші ж ставили резонні питання, як в ньому переміщатися і, власне, де таке носити. Хітом продажів комбінезон очікувано не став. Його наважилися надіти лише Ріана на музичному фестивалі Коачелла, а також Кара Делевінь для модної фотосесії. Абсолютно не обов'язково витрачати час на макіяж. Ми можемо відмінно виглядати і без нього, особливо після новорічних свят, якщо дотримуватись простих правил. Зробіть брови правильної форми, відповідної овалу обличчя і розрізу очей. Пофарбовані в салоні стійкою фарбою. Вони перетворять обличчя і не вимагатимуть олівця або туші. Просто причешіть їх щіточкою і готово. Вибирайте одяг правильного відтінку. Якщо ви з розумом підійдете до вибору кольору одягу, то легко зробите обличчя свіжішим, тон шкіри здоровим, а загальний вигляд – гарним. Правила прості. Якщо ви білошкіра блондинка, вибирайте пастельні теплі відтінки. Якщо ви останнім часом втомилися, не висипаєтесь і виглядаєте хворобливо блідою, при цьому колір волосся від русявого до темно-русявого, вибирайте холодні відтінки рожевого, жовтого або червоного, відтіняючи їх контрастним білим. Якщо ви смуглява шатенка, зверніть увагу на теплі відтінки сірого, морський синій, винний і смарагдово-зелений колір. Якщо ваш типаж світла шкіра і темне волосся, то безпрограшний варіант – будь-які поєднання чорного і білого. Вирішуй конкретні проблеми. Жодна проблема шкіри не повинна залишитись без уваги. Обов'язково умивайтесь із спеціальним очищаючим засобом уранці і ввечері. Після чого наносьте відповідний типу шкіри крем або лосьйон. Грамотне очищення шкіри – половина успіху. Наносьте сонцезахисний засіб. Взимку, весною, влітку і восени, перед прогулянкою чи в робочі будні, в похмурий дощовий день або сонячний ранок. Завжди шкіра має бути захищена від ультрафіолету. Висипаєтесь. Банально, але працює. Шкіра виглядає здоровою, якщо спати не менше 7 годин на добу. А оптимальний режим сну для неї складає 8-9 годин. Пийте воду. Порада, що теж набила оскому, але без достатньої кількості рідини зсередини, ніякий зволожуючий крем не поверне шкірі гладкість, пружність і сяйво. Новий рік несе з собою нові тренди, і це стосується не лише одягу, зачісок або макіяжу, але і манікюру. Яка форма нігтів буде модною в році, що настає? Які кольори лаку будуть актуальні? Про це далі. Всіляка геометрія на нігтях, мармур з використанням глітера, великі стрази. Саме таким буде наймодніший манікюр 2018 року. А ще художній розпис, фольга і, звичайно, 3D-котяче око. У 2018 році він очолює список трендів в манікюрі. На свої руки ми дивимося раз в декілька хвилин. Тому відтінок лаку, який ми при цьому бачимо, здатний впливати на настрій.
Перевірте, чи своїм кольором ви користуєтесь. Козероги завжди думають про справу, забуваючи про розваги і розслаблення. Нагадати про релаксацію і відпочинок допоможуть морські відтінки – блакитнуваті і зеленуваті. Водолії зможуть урівноважити свій темперамент глибокими ліловими відтінками манікюру. Рибам зазвичай бракує напористості. Відчути себе упевненим і компетентним допоможе червоний лак з металевим відливом. Природжені командири і керівники Овни часто поводяться різко. Пом'якшити характер допоможуть ніжні пастельні відтінки лаку. Матеріалістові тельцеві варто іноді дозволяти собі дещо неординарне. Наприклад, манікюр в трав'яних або хвойних відтінках. Подвійну натуру близнюків добре урівноважує благородний графітовий відтінок лаку. Він виглядає дуже вишукано. Емоційному раку, схильному до тривожності і надмірних емоційних переживань, допоможе заспокоїтися ніжний перламутровий тон лаку. Ніщо так не імпонує левицям, як коштовності. Золотий лак для нігтів стане ідеальним доповненням образу. Кому не перешкодить додати ніжності і романтичності, так це практичні діві. Ніжний рожевий – те, що треба. Вічно коливаються, вибирають краще рішення з можливих. Терези, насправді, не люблять вибирати. Класичний бордовий лак ідеально відповідний до будь-якого образу. Скорпіони люблять усе яскраве і незвичайне. Яскравий лак відтінку фуксії якнайкраще відповідатиме їх настрою. Енергійним і упевненим в собі стрільцям сподобаються яскраві відтінки. Вони підкреслять його вогняну натуру і додадуть емоційності. Сяйте у новому 2018 році! Будьте модними, здоровими і доглянутими! Я, Анфіса Кас, прощаюсь з вами. До зустрічі в ефірі ОТВ!